Висадку молодих дерев починають на заздалегідь підготовленій ділянці. На 1 гектар – 6667 саджанців, говорить виконуючий обов'язки директора філії Миколаївське лісове господарство Сергій Завгородній. Планують, що приживеться 70% саджанців. Дана ділянка була вибрана під посадку лісових культур. Схема посадки – 3 ряди сосни, ряд сосни паласа, ряд дуба звичайний. Лісове господарство Миколаївщини зазнало збитків після початку повномасштабного вторгнення, говорить Сергій Завгородній. Деякі ділянки й досі заміновані. Урочище Балабановка, Галіциновка, Лімани, майже всі урочища Миколаївська. Тут, де зараз ми з вами знаходимося, була теж тимчасово окупована територія. Збитки на розмінування підуть. Наша територія нашої філії розповсюджується ще на Кімбурську косу, Васильівська, Кімбурська. Там дуже великі збитки, там дуже багато лісу згоріло, яку інформацію ми мали на той час. Під новий ліс підготовлено ділянку площею 2 гектари. Протягом дня вдалося засадити понад 1 гектар. Для того, щоб збільшити лісистість, якщо на зараз у нас по Миколаївщині 3%, але в подальшому нам треба збільшити лісистість до 7%. Ця ділянка відноситься до лісової галявини, і ця земля, вона деградована, тобто ця земля, вона відійшла від сільгоспкористування, де ми в подальшому повинні заліснювати нові ліси. Плавні, які горіли неподалік, гасив разом із своїм підрозділом рятувальник Сергій Дедалін. Сьогодні чоловік долучився до акції висадки молодих дерев. Часто їздимо по цій дорозі, часто виїжджали сюди тушити навіть під час бойових дій. Знаю, тут знаходилися позиції як загарбників, як можна правильно сказати. Виїжджали сюди, ви самі розумієте, гасіння пожежі в даному відрізку проводиться з підвищеною увагою. Ціну деревам рятувальники знають як ніхто, говорить начальник караулу однієї з державно-пожежно-рятувальних частин Миколаївщини Євген Ткаченко. Спочатку повномасштабного вторгнення за 2022 рік було 86 пожеж в лісових масивах, більше 2000 гектарів згоріло лісу. За 2023 рік 60 загорянь відбулося, більше 176 гектарів лісу. Садять дерева представники Державної служби з надзвичайних ситуацій разом із працівниками лісового господарства. Загалом 30 людей. Мені зараз 21 рік, і через 30 років я думаю, що я зі своєю родиною, зі своїми дітьми проведемо тут гарний час в цьому чудовому лісі. Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.